Колеги, шановні журналісти, Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу. Тема нашого наступного брифінгу – громадська організація Smile for Ukraine запускає серію майстер-класів для українських волонтерів. Нашим спікером сьогодні буде Ніколя Такюсель, який є, власне, головою громадської організації Smile for Ukraine. Я запрошую Ніколя до слова. Bonjour à tous. Всім доброго дня. Aujourd'hui, je viens avec trois sujets différents. Сьогодні моя тема має три основні частини. Je vais vous raconter deux petites anecdotes que je vis au quotidien dans mon travail avec Smile for Ukraine. По-перше, я хотів би зупинитися і розповісти вам декілька історій з мого повсякденного життя, які є пов'язаними з моєю роботою в громадській організації Smile for Ukraine. À la suite de ça, je vous parlerai des formations que j'organise pour Smile for Ukraine. Потім я хочу розповісти про те навчання, про ці майстер-класи, які ми організовуємо Smile for Ukraine. Et je terminerai avec le projet que nous avons dans les orphelinats à la fin du mois de mars dans la zone ATO. І на сам кінець я зупинюся на нашому проєкті, який ми сподіваємося запустити вже наприкінці березня цього року у дитячому будинку, який розташований поблизу лінії фронту. Je vais commencer avec une petite histoire, c'est l'histoire de Volodymyr. Я починаю з історії, яка пов'язана з людиною, якого звати Володимир. Volodymyr était un agriculteur qui vivait dans la région de Donetsk. Отже, Володимир був людиною, яка займалася сільським господарством поблизу лінії зони бойових дій. Il vivait une vie plutôt paisible en tant qu'agriculteur. У нього було просте і дуже звичне таке життя. Et la guerre dans le Donbass a commencé à éclater. Але війна на Донбасі повністю змінила його життя. Et la zone de guerre a commencé à se rapprocher très près de sa ville. І зона війни почала поступово наближатися до його власної домівки. Volodymyr a un enfant. У Володимира є дитина. Et il s'est engagé en tant que volontaire pour défendre sa ville, pour défendre sa famille et ses enfants. Отже, він пішов добровольцем, волонтером, добровольцем для того, щоб захищати своє місто, свою родину, своїх дітей. Lors de son service en tant que volontaire, Volodymyr a marché sur une mine. Під час своєї служби Володимир одного разу він наткнувся на міну, на вибухівку. On a été obligé de l'amputer de la deuxième jambe. Oui, aussi. Les deux. Отже, йому ампутували обидві ноги. Et il y avait des gros soucis de cicatrisation au niveau de ses moignons. І в нього були величезні проблеми з тим, щоб ці страшні рани зажили. Au même moment, sa femme demande le divorce. В цей самий момент його дружина почала вимагати розлучення. Et moi, j'interviens pour faire un petit travail d'accompagnement dans la gestion de la douleur. І саме в цей момент я познайомився з Володимиром, і я почав йому допомагати в тому, щоб він міг кращою мірою контролювати фізичний біль, який він переживав. Et dans tout ce qui est traitement du post-stress syndrome. І також в тому, що стосується посттравматичного синдрому. Après quelques séances avec lui, les cicatrisations vont beaucoup mieux. Після декількох сеансів роботи з ним його процес заживлення його ран йде набагато краще. Et il peut enfin avoir des prothèses. І він нарешті може мати протези. Le travail que j'ai fait auprès de lui, c'était la gestion de la douleur et l'aider à se projeter sur un futur. Отже, цю роботу, яку я робив разом із ним для того, щоб зменшити його фізичний біль, це була робота необхідна для того, щоб цей чоловік міг мати майбутнє. Tout ça pour dire que le quotidien de Smile for Ukraine, c'est d'aider les volontaires qui sont engagés pour défendre leurs enfants, leurs familles, et qui reviennent amputés ou très gravement avec plein de stress. Я це говорю тому, щоб підкреслити, що щоденна робота нашої організації Smile for Ukraine, вона спрямована на те, щоб допомагати людям, які пішли нерідко добровольцями для того, щоб захищати свої міста, свої родини і своїх дітей. L'accompagnement psychologique est quelque chose de très important dans la rémission des soldats.
Психологічна допомога є річчю надзвичайно важливою для військовослужбовців. On voit bien qu'un bon accompagnement psychologique accompagné de médecine traditionnelle accélère les résultats. І ми бачимо, що психологічна допомога, якщо вона відбувається водночас із медичною, класичною допомогою, вона пришвидшує процес одужання. Donc c'est des résultats très encourageants. C'est une histoire parmi tant d'autres, hein, mais voilà, c'est un petit peu le quotidien, donc c'est très Тобто це positif. є такі результати, які надають нам впевненості в тому, що ми на правильному шляху, і в тому, що ми все робимо правильно. La deuxième histoire, c'est le petit Sacha, qui a 12 ans. Друга історія, яку хотів би розповісти сьогодні, це історія маленького Саші. Sacha qui a perdu ses parents lors de cette guerre. Ця дитина втратила обох своїх батьків в цій війні, Qui a perdu aussi ses frères et sœurs pendant la guerre, а також втратила своїх братів та сестер. que nous accompagnons psychologiquement dans nos programmes de Smile for Ukraine. І ми психологічно підтримуємо цю дитину в рамках нашої програми, нашої організації Smile for Ukraine. Et Sacha est un enfant parmi les 200 000 enfants qui sont victimes de ce conflit ukrainien, de cette guerre. 200 000 selon l'UNICEF. І Саша – це лише одна дитина із 200 тисяч інших дітей, українських дітей, які стали тією чи іншою мірою жертвами цієї війни. Et il y a plus de 580 000 enfants qui sont directement impactés par cette guerre. Тому що насправді є понад 180 тисяч дітей, які є напряму, які стали прямими жертвами цієї війни в той чи інший спосіб. L'accompagnement psychologique est quelque chose d'important s'il est bien fait. Психологічна допомога є надзвичайно важливою, але також важливо правильно її надавати. C'est pour ça qu'avec Smile for Ukraine, on s'entoure des meilleurs spécialistes français, des pédopsychiatres, des psychologues. Саме тому ми в своїй роботі, в нашій громадській організації спираємося на найкращий досвід закордонних спеціалістів, зокрема французьких психологів та психотерапевтів, які нам допомагають. Et que nous proposons des formations qui sont spécifiques par rapport à la situation en Ukraine. І саме тому ми пропонуємо, як правило, ті майстер-класи, ті навчання, які відповідають тій реальності, яку ми зараз спостерігаємо в Україні, тобто реальність війни і збройного конфлікту. Donc je lance un appel aux volontaires et psychologues qui veulent suivre nos formations. Отже, я хотів би оголосити таке звернення до психологів українських, які хотіли би працювати з нами. Et qui en échange de nos masterclass donneront des heures de consultation pour Smile for Ukraine. І наша співпраця може бути побудована таким чином, що Smile for Ukraine надає безкоштовні майстер-класи, навчання, повноцінне навчання роботі з певними різними групами населення, які постраждали від конфлікту. Натомість психологи, які отримують від нас це навчання, потім мають відпрацювати певну кількість годин для нашої організації в рамках наших проєктів. Vous comprenez bien que l'année dernière, j'ai eu 250 psychologues ukrainiens lors de mes formations. Минулого року, за 2015 рік, мені вдалося провести різного роду навчання для 250 українських психологів. Et quand je demandais de m'accompagner dans des orphelinats en zone ATO ou dans les centres de prothèse pour la rééducation, on me demandait de les payer. Але коли я звертався до тих людей, яких я сам навчив працювати, я звертався з проханнями поїхати, скажімо, разом зі мною до дитячого будинку на лінії фронту, чи поїхати до військових, які втратили кінцівки, то я нерідко отримував запитання у відповідь, а скільки нам за це заплатять. Les formations de Smile for Ukraine ont toujours été gratuites, donc je pense que c'est normal en échange d'avoir un petit peu de temps pour nous accompagner dans nos missions qui sont très spécifiques et qui sont très importantes pour l'Ukraine. Водночас хочу підкреслити, що всі навчання, всі майстер-класи, які ми проводили, вони були абсолютно безкоштовні, і мені видається, було б нормальним, якщо в обмін на ці безкоштовні навчання українські психологи могли б виділяти трошки свого часу для того, щоб брати участь в наших проєктах. Que ce soit à Kharkov, à Tchernigiv, à Lutsk, enfin toutes les régions d'Ukraine, c'est important qu'on soit présent de partout avec des programmes spécifiques par rapport à la situation en Ukraine.
В усіх регіонах України, і як в Луцьку, так і в Харкові, в Чернігові, в Києві скрізь потрібні програми, спеціально розроблені програми для людей, які постраждали від ситуації такої, як вона є, і важливо, щоб ці люди працювали. Les contenus de la formation, ce sera tout ce qui va toucher le psychotraumatisme, la psychosomatisation, Навчання, які ми надавали, стосувалося психотравми, стосувалося також психосоматичних проблем, які могли виникати у різних груп населення. l'optimisation du potentiel, Також оптимізація потенціалу, la synergologie, qui est l'étude de l'analyse non verbale au niveau du visage. Synergologie. а також синергологія. Це наука про те, в який спосіб C'est l'analyse des émotions que l'on peut voir au niveau du visage. Quand un soldat nous parle, ça permet d'être beaucoup plus rapide par rapport à comprendre. синергологія – це наука про те, в який спосіб ми можемо визначати і розуміти емоції людини, виходячи, ґрунтуючись на виразу її обличчя. La kinésiologie, qui est l'étude des muscles par rapport au cerveau. Також кінезіологія, також важлива наука, яка вивчає зв'язки, які існують поміж людським мозоком та м'язами. Tout ce qui va toucher l'hypnose médicale dans la gestion de la douleur. Також важливим є гіпноз, техніки гіпнозу. Pardon. Et en fait, c'est tout ce qui va toucher le système cognitif du cerveau. Voilà. Тобто всі ці науки і методи, які вивчають когнітивні здатності людського мозку. C'est tout ce qui est inconscient. Ça permet d'avoir des résultats durables sur du long terme et rapides. І, власне, знання цих підходів дає можливість мати стабільні і довготривалі результати в роботі. Je ne dis pas que c'est la meilleure méthode au monde, mais je vois que ça marche au quotidien, donc rejoignez-nous si vous voulez intégrer une équipe positive et dynamique. І я можу засвідчити, що використання цих методик є дуже ефективним для того, щоб працювати з населенням і дає надійність, такі стабільні результати. Encore une fois, des personnes positives, dynamiques et forcément apolitiques. C'est très important. Що також є важливим, треба підкреслити, що ми працюємо з психологами, яких ми бачимо як людей динамічних і позитивних, але водночас аполітичних, тобто таких, які не беруть участь в цьому конфлікті і не висловлюють своїх політичних вподобань. Donc les formations vont débuter prochainement dans différentes villes d'Ukraine. Отже, вже найближчим часом такі майстер-класи будуть починатися в багатьох українських містах. C'est des formations que je fais en Europe depuis maintenant près de 8 ans et qui ont une valeur environ de 7 000 euros. Pour la formation. Ouais. Отже, ці майстер-класи, їх вартість кожного майстер-класу становить близько 7 тисяч євро. Donc voilà, rejoignez-nous, ce serait sympa. Саме тому, але ми це будемо робити безкоштовно і очікуємо в свою чергу на активну участь учасників наших майстер-класів в подальшому в наших проєктах. Maintenant, je vais vous parler de notre mission à la fin du mois dans la zone ATO. І останнє, що я хотів би сьогодні сказати, це наш проєкт, який запланований на кінець місяця березня в зоні бойових дій. Une mission que l'on fait en partenariat avec les aumôniers, les chaplains. Це проєкт, який ми робимо спільно із військовими капеланами. Nous allons partir dans la zone ATO dans 2 orphelinats. Ми вирушимо із Києва до лінії фронту для того, щоб відвідати 2 дитячі будинки. Pour mettre en place conjointement des programmes d'accompagnement psychologique. Із метою психологічної допомоги дітям, які проживають в цих дитячих будинках. Les aumôniers feront tout, plein d'animations avec les enfants, des jeux. Військові капелани будуть проводити тривалий час разом з дітьми, це будуть ігри, спілкування тощо. Parleront forcément de tout ce qui est religion. Ну, зрозуміло, що капелани будуть говорити з дітьми на релігійні теми, на теми віри, релігійної тощо. Et pour ma part et pour la part de Smile for Ukraine, nous accompagnerons les psychologues et les personnes qui travaillent dans les orphelinats par des formations spécifiques par rapport à la petite enfance.
Ми, в свою чергу, в громадській організації Smile for Ukraine поїдемо в ці дитячі будинки разом з психологами, спеціально навченими психологами, які спеціалізуються на дітях малого віку. Le principal objectif, c'est de travailler encore une fois sur le système cognitif de l'enfant pour l'aider à se développer le plus sereinement possible. Отже, нашою метою цієї поїздки, цього проєкту є така систематична робота з дітьми, які проживають в цих дитячих будинках, для того, щоб досягти таких очевидних, видимих результатів роботи з ними. Donc ça sera en 2 étapes. Il y a un premier voyage de 2 semaines qui est organisé dans 2 différents orphelinats en zone de guerre. Отже, перший етап цього проєкту – це 2 тижні, які ми проведемо в обох по черзі дитячих будинках поблизу лінії фронту. Et nous y retournerons dans les prochains mois pour faire une petite mise à niveau et puis voir l'évolution que ça a eu. І в найближчі місяці після цього буде повторний другий візит в ці саме дитячі будинки з метою продовження роботи з цими дітьми. Au niveau des autres missions, juste pour terminer par rapport à cette mission, Smile for Ukraine a eu la chance d'être parrainé par l'association française Opéra Friends for Children. Треба сказати, я хотів би наголосити, що громадська організація Smile for Ukraine мала велику честь, велику нагоду бути партнером французької організації, яка називається Opéra Friends for Children, qui nous aide financièrement pour mener à bien cette mission à hauteur de 2 000 €. І, власне, ця організація допомагає нам фінансово в цьому проєкті. Загальна сума, яку вони в це інвестують, це 2000 євро. Ce qui nous permettra d'aller dans les différents orphelinats, de former les volontaires et de former les psychologues qui travailleront dans ces 2 orphelinats. Це нам дозволить, цих грошей буде достатньо для того, щоб відвідати обидва дитячі будинки, а також провести навчання психологів, які будуть з цими дітьми працювати. Smile for Ukraine, nous avons aussi une mission auprès de l'hôpital des enfants des maladies infectieuses de Kharkov, les orphelins. Ще один проєкт, який ми плануємо найближчим часом реалізувати, це проєкт, який пов'язаний із дитячим госпіталем, інфекційною лікарнею в Харкові. Donc là, on va s'occuper des orphelins de guerre qui ont pour la plupart la tuberculose. Тому що там є велика проблема, яка загострюється в періоди війни, проблема, яка пов'язана із поширенням туберкульозу серед дітей. Voilà. Merci. Всім дякую за увагу. Шановні колеги, чи є запитання? Est-ce qu'il y a des questions? Oui, Olivier Vidrine pour First Ukraine. Vous avez eu des problèmes d'attaque personnelle de la part des pro-russes donc dans la zone de Donbass, attaques sur Internet, attaques assez violentes, voire même des menaces de mort. Je voudrais savoir comment vous vivez ça et comment vous gérez ça. Merci. Отже, питання від Олів'є Ведріна, питання про те, я знаю, що ви отримували погрози, в тому числі погрози погрози життю. Розкажіть цю історію, хто це був і чому це відбувалося. Alors effectivement, il y a eu des articles à mon encontre qui ont été diffamatoires. Дійсно, в пресі були публікації, які стосувалися мене, які мали такий характер наклепу. Це була преса ДНР, Новоросії. Et qui ont été faits sans aucun fondement. Це були публікації, які не мали жодного підґрунтя, жодного обґрунтування. Mais c'est vrai que psychologiquement, c'est un peu compliqué de se faire attaquer par Internet, par les réseaux sociaux, de se faire menacer de mort. Ну, я водночас вважаю, що достатньо, це не так просто загрожувати людині розправою лише в інтернеті, лише так віртуально. Mais cela fait partie de la propagande quotidienne du Kremlin, on va dire. Але це є частиною щоденної, повсякденної пропаганди, яку робить Кремля. Donc, pour résumer, Smile for Ukraine n'est pas une ONG anti-russe. Я хотів би підкреслити, що Smile for Ukraine не є антиросійською громадською організацією. Malheureusement, nous ne sommes pas financés par l'OTAN, sinon on pourrait faire beaucoup de choses. Шкода, але нас жодним чином не фінансує НАТО, бо у зворотньому випадку ми були б дуже багаті, могли б робити набагато більше, ніж ми робимо. Ni financés par les États-Unis. Нас не фінансують американці.
Voilà, merci. Шановні колеги, ще інші запитання? Emmanuel Graff, vidéaste franco-suisse. Très concrètement, pour prolonger la question précédente, est-ce que tu as pris des précautions? Est-ce qu'il y a quelque chose à faire quand on est menacé? C'est juste pour terminer sur ce sujet-là. Merci. Отже, питання від Еммануеля Графа, режисера. Питання, чи все-таки ви певною мірою намагалися себе убезпечити після погроз, які пролунали на вашу адресу, чи взагалі це було потрібно? Alors je suis quelqu'un qui est très pacifiste et qui déteste les conflits ou même la guerre. Я є людиною, яка абсолютно не любить жодних конфліктів, я є пацифістом. Donc j'ai essayé de rentrer en contact avec les personnes qui ont écrit cet article. Отже, що я спробував зробити, я спробував вийти на контакт із людиною, яка написала цю статтю. Simplement pour communiquer avec eux et voir concrètement ce qu'ils me reprochent. Для того, щоб прокомунікувати і зрозуміти, що саме мені закидають. Après, c'est facile d'écrire sur Internet. Звісно, в інтернеті писати різні речі достатньо легко, Que l'on soit bien au chaud à Paris ou dans une ville où on est en sécurité. але я не можу сказати, що я почуваю себе у небезпеці. Sachant que, encore une fois, pour ceux qui me connaissent, il n'y a pas de position prise, que ce soit au niveau des enfants ou des volontaires. On les aide vraiment à retrouver une vie le plus normale possible. При тому, що всі люди, які мене знають, прекрасно розуміють, і всі знають, що в мене немає чітко окресленої політичної позиції, політичної приналежності. Моя робота полягає дещо в іншому. Mais ça fait partie, malheureusement, de tout ce qui est conflit géopolitique et de la propagande pro-russe. Але, на жаль, це є частиною геополітичної гри, в яку ми є втягненими, і це є також частиною пропаганди. Ce qui est très dommage, parce que, Що насправді є дуже шкода. parce que sur les enfants qui soient en Ukraine ou qui sont dans la zone du Donbass occupée, ça reste des enfants. І це дуже шкода, тому що ті діти, які проживають на українській території, і ті діти, які проживають на окупованій території, це, зрештою, одні ті самі діти, однакові діти. Et je pense que tous les enfants, il faut les aider. Sinon, on va être sans arrêt en guerre. І на мою точку зору, дітям, незалежно від того, де вони проживають, необхідно в першу чергу допомагати. Donc si vous voulez des programmes pour aider les enfants, arrêtez d'écrire des bêtises sur moi. Отже, якщо ви хочете, щоб були програми допомоги і підтримки дітей, перестаньте писати дурниці в інтернеті і займатися цією роботою. Et je vous les donnerai. Шановні колеги, дякуємо за увагу. Наступний брифінг через 5 хвилин. Merci.